Більше 150 майстрів декоративно-ужиткового мистецтва району об'єдналися в творчу спілку. Таке рішення вони прийняли під час зустрічі 28 березня. Директор районного методичного центру народної творчості Світлана Дубовик зазначила, що ідея об'єднати творчих людей району назріла вже давно. Люди, які протягом багатьох років плідно працюють, вже потребують якоїсь такої узагальненої ланки, якоїсь спілки, змоги зустрічатися, змоги творчо спілкуватися. Світлана Дубовик розповіла, що в Мелітопольському районі є чимало майстринь, які до цього працювали окремо на різних територіях. В Мелітопольському районі працюють і знаходяться у нас на обліку 149 майстрів за різними напрямками. Серед них, ну, якщо в відсотковому відношенні, то, може, відсотків 30 – це молодь. Це дуже приємно, що майстри досвідчені передають свої знання молоді. І молодь залюбки займається народною творчістю. І тому я вірю в те, що ця справа буде продовжена і що молодь понесе далі цю ідею. Світлана Дубовик висловила надію, що ця зустріч дасть змогу майстриням розвивати свою творчість та більше вірити у власні сили. Вона розповіла про плани на поточний рік. У нас в районі вже давно працює любительське об'єднання під назвою «Гармонія», до якого входять жителі села Нове. В цьому об'єднанні жінки займаються вишивкою, вишиваються ікони бісером, вишиваються вишиванки, рушники, картини. І в цьому році ми разом з учасниками цього об'єднання розробили план заходів для того, щоб ці люди, це їх об'єднання змогло отримати звання. У нас в планах відвідування виставок в місті Запоріжжя, у нас в планах вже є домовленість відвідування виставок в селищі Приазовське, в місті Приморськ, де вже давно працюють об'єднання, які носять звання народне. І сподіваємось, що на кінець року нам вдасться отримати це почесне звання. Під час спілкування районні майстрині поділилися одна з одною власним досвідом, продемонстрували свої поробки, розповіли про техніки виконання тих чи інших робіт.